всі знаєте, що у нас на носі що Великодні свята. І тому зробили ми таку акцію зробити свято для нашого захисника. Дві неділі назад, мабуть, ми кинули клич в інтернеті, сторінка Фейсбук «Кулінарна сотня» і сторінка об'єднання волонтерів Вінниччини. І люди відгукнулися, напекли пасочок, накрасили крашенок. Да? І зараз от ми займаємося тим, що логісти розвозять це все безпосередньо на місця дислокації наших воїнів. Це іде по периметру, всьому по зоні АТО, по передовим, всі на від блокпостів до аеропорту Щастя, Пісків і так далі, на спецпідрозділи. Дітки зробили такі от малюночки. Да, видно. Ось газета, файні новини. Ось кожному буде пасочка, крашенка і ось такі от привітання. Навіть з 11-го училища, там дівчатка в основному, вони написали їм такі побажання, залишили свої телефони. Я думаю, це їм буде дуже приємно і так дуже тепло вони зверталися до хлопців. Так що, може, навіть і вийде у нас якісь сімейні пари здогнуться. Їду вже четвертий раз. Веземо, ну як, чи воно там потрібне? Звісно, потрібно. Якщо люди кажуть спасибо, то знаєш, воно потрібно. Ну, зараз їдемо на Краматорськ, Піски, Авдіївка. Веземо зараз на даний час то, що зібрали в Калиновському районі, грубо так скажемо, передали на Калиновську самооборону продукти. Починає від консервації, закінчує, грубо скажемо, салом, тушенками і консервами. Зеленю, там, картошка, все як положено. А тут на даний момент ще й плюс таке свято Пасха. Доплюсовуємо пасками. Зараз приїдемо в Калинівку, посвятимо їх. З батюшкою вже домовились предварительно. Утраїнського патріархату. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава!